поговоримо з вами про умови, про договори найму житла в Польщі. Важливо, що в польському законодавстві, так само, як і в українському законодавстві, дозволяється усна форма укладення договору. Проте ми не радимо використовувати саме усну форму, оскільки для того, щоб забезпечити себе і для того, щоб особа, яка наймає вам житло, теж була забезпечена, найкраще мати договір у письмовій формі. В договорі ми прописуємо насамперед сторони, по сторону того, хто наймає житло, того, хто наймає житло. Прописуються дані, прізвище, ім'я, паспортні дані, наприклад, або інші дані документу, які посвідчують особу. Важливо теж прописати об'єкт, який винаймається, або частину цього об'єкта. Наприклад, якщо це квартира, то прописується адреса, площа і інша інформація, яка буде важлива для обох сторін. Якщо це кімната в домі, в квартирі, то теж прописується, яка це кімната, яка площа, наприклад, цієї кімнати, і також інша додаткова інформація. Обов'язковим елементом цього договору є термін дії. Ми знаємо, що існують договори, які укладаються на конкретний термін, на 3 місяці, на місяць, на рік, на 2, або безтермінові. Тобто термін там не прописаний. Важливим елементом договору є умови його розірвання. Зазвичай прописується місяць або 2, повідомлення про те, що особа хоче розірвати такий договір. Це прописується не тільки для сторони, яка наймає, але й теж для власника житла. Також прописуються умови, коли договір може бути розірваний без дотримання цього терміну, який зазначений в договорі. Наступним елементом є форма оплати. Це може бути готівка, це може бути банківський рахунок. Найкраще, звичайно, це банківський рахунок. Проте, якщо ви домовилися з власником, що ви будете оплачувати в формі готівковій, то найкраще мати за кожним разом підтвердження такої оплати. Це може бути створений вами документ з підписами обох сторін про те, що кошти були заплачені, за що заплачені і в якому місяці. Наприклад, якщо оплата відбувається щомісяця. І наступним елементом є терміни цієї оплати. Тобто це може бути раз на 2 тижні, раз на місяць, раз на 2 місяці, як ви домовитеся. Головне – дотримуватися тих умов, які прописані у цьому договорі. Додатково до цієї суми зазвичай в перший місяць сплачується так звана кауція чи застава. Застава існує для того, щоб той, хто винаймає вам житло, мав певність того, що житло буде залишене не в гіршому стані, ніж він вам його орендував. Сума кауції може бути різна. Зазвичай це 2 місячних оплати за користування житлом. Може бути 1 місяць, може бути більше. І може бути ситуація, коли кауції немає взагалі. Це теж нормально, це не обов'язковий елемент договору, проте найчастіше вона є. В договорі для власної безпеки варто прописати умови, коли сплачується кауція, яка сума цієї кауції, форма сплати кауції і, що важливо, спосіб її повернення. Тобто, коли вона повертається. Бо найчастішим порушенням договору, які існують в сфері найму житла, це, власне, є неповернення кауції після того, як особа, яка наймала житло, з'їхала. Теж додатковим елементом договору є протокол, в якому зазначається, описується все, що є в квартирі, наприклад, чи в кімнаті, в якому воно стані. Важливо такий протокол робити перед тим, як ви в'їжджаєте до цього житла, і після. Чому це важливо зробити? По-перше, ви зможете порівняти стан, ви і власник. По-друге, це буде важливо для повернення застави. Оскільки, якщо не буде жодних претензій від власника житла до того, як ви користувалися житлом, то він повинен буде повернути вам цю заставу. І цей документ буде підтвердженням того, що претензій жодних немає. Найбільша помилка, яку роблять люди при підписанні договору, це не читають його. Важливо детально ознайомитися з умовами цього договору. Якщо вас щось не влаштовує, ви, звичайно, за узгодженням обох сторін можете щось змінити. Якщо власник не йде на зустріч, то виникає питання, чи взагалі варто підписувати такий договір, якщо вам щось в цьому договорі не подобається. Отже, про що потрібно пам'ятати, підписуючи договір? Перше, потрібно з ним познайомитися. Ви можете взяти його завчасно, прочитати. Якщо вас все влаштовує, ви можете підписувати цей договір.
обов'язково необхідно прописати форму оплати, терміни оплати, терміни розірвання договору, кауція, як сплачується і як повертається. Найкраще прописати усі деталі. Не можна сказати, що чим більший договір, тим краще, оскільки окрім договору існує теж інше законодавство, яке регулює суперечливі питання, але для того, щоб краще розуміти, які у вас стосунки з власником житла, краще прописати все якомога детальніше. Якщо у вас виникають якісь питання, можете звертатися до нас на інфолінію або ж приходити до нашого консультаційного пункту у Варшаві.